Бібліотека імені Широкобура та Віті Хоменка вже кілька років співпрацює з Великокоренийським будинком культури. Популяризують любов до книги серед дітей та дорослих. Проте тиждень читання у мікрорайоні влаштовують вперше. Я помітила, що завдяки нашій співпраці з цією бібліотекою наші дітлахи вони кожного разу заохочуються все більше і більше прийти до бібліотеки і взяти в руку саме книгу. Тому що бібліотекарі вони завжди привозять зі собою наочні книги, і вони бачать, які вони цікаві, які вони яскраві. Організатори підготували конкурси та вікторини, продемонстрували книжкову полицю з найпопулярнішими зразками дитячої літератури. Кажуть, малеча – дуже вимогливий читач. Сьогодні діти знають, чого вони хочуть, і знають, що би вони предпочли почитати. Ну, от я можу сказати, що молодші школьники, їм, звісно, якщо це дошкільники, люблять сказки читати, приключення. Більш старші предпочитають фентезі. І, звісно, книги об відносинах читають підростки, філософська література, детектив і любов. От це предпочитають вже більш старші. Серйозно підходить до вибору літератури десятирічна Катерина. Впевнена, малюнки у книжці не головне, важливіше зміст. Одна з найулюбленіших книг – пригоди Тома Сойера. Вона учить те, що треба з усіма дружити, треба спілкуватися з усіма і бути хорошим чоловіком. Читати треба для того, щоб навчитися користуватися різними словами, говорити різні речі. А ось учениця 3-го класу, 9-річна Дар'я, більше полюбляє казки з яскравими картинками. Крім того, обожнює книжки про природу, мріє знати про неї все. Я такий необычний ребенок, не люблю просто сидіти. Я люблю двигатися, читати, думати. Мені подарив на День Святого Ніколая 36 і 6 котів. Це моя самая любима книга. Я читаю про неї, там дуже багато всяких каких-то неожиданих моментів. Розказують, звісно ж, про котів, які коти є. Організатори заходу впевнені, думка, що діти не люблять читати – звичайнісінький стереотип. Бібліотекарі планують до 30 березня ще чимало заходів. Зокрема, зустрічі з миколаївськими письменниками та сімейні читання. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.